Буковинці активно готуються до Великодніх свят, а депутати Чернівецької міської ради намагаються закрити ще березневу сесію. Четверте пленарне засідання розпочалося зі звітів про роботу трьох постійних комісій. Голови постійних комісій при міській раді звітували про півторарічну роботу. За цей період, приміром, регламентна провела 30 засідань. За словами Юлії Савтенко, коли писали регламент, експерти намагалися зробити його демократичним. Утім, нині його не дотримуються. Відповідально заявляю, що регламент порушують абсолютно всі. Як головуючий кільканадцять разів в сесійний день, так і депутатський корпус. Що ми в регламенті прописали, що ми в сесійній залі розмовляємо українською, то ми розмовляємо українською. Якщо ми вже вибралися, якщо нас громада вибрала, то давайте поважати один одного і не принижувати честі і гідності людської, бо це понад усе. Сесії, на думку голови регламентної комісії, затягуються через довгі обговорення питань порядку денного, виступу депутатів, а також чернівчан. Ми різне розглядаємо по кілька днів, а навіть не годин, порушуючи регламент. Потрібно приводити регламент, найдемократичніший регламент серед місцевих рад в Україні, до реалій, які у нас існують в Україні. В тому числі це безліч звернень мешканців, які розтягують питання різне. Інколи, можливо, і не з дуже важливих питань, як нам здається. Але мені здається, що якщо люди приходять і вони приходять з величезним колом проблем, то для них це важливо. Наступним звітував Тарас Бабух. Він очолює комісію з питань ЖКГ. Каже, разом з колегами готують проекти рішень, працюють над перспективою розвитку житлово-комунального господарства. За півтора року роботи найбільше питань розглянули щодо покращення охорони навколишнього середовища. Це і очищення від сміття берегів річки Прут, запобігання поширення борщівника Сосновського на території міста. Значить, багато ми зробили гарних таких, скажімо, речей, ініціювали, як ремонт обладнання на бюветі питної води, закупка техніки обладнання для комунальних підприємств. Про земельні питання звітував Володимир Бешлей. Розповідає, за півтора року комісія розглянула 559 звернень від чернівчан. Однак є випадки, коли містяни звертаються у відповідний департамент з проханням надати ділянку в оренду, змінити цільове призначення тощо, а заяви людей не виносять на сесію міської ради. Я не розумію причини, чому так працівники собі дозволяють, але очевидно, що вони не по своїй волі це роблять. Є вказівка від по певних питанням, я так розумію, від керівництва міста. Тому комісія приймає рішення і за власним рішенням вносить із власної ініціативи ці питання на розгляд міської ради. Обговорили депутати також генеральний план міста. Як виявилось, у Чернівцях він не один. Ви керуєтеся одним генеральним планом, як управління, ваше профільне, департамент витягує, коли йому потрібно, інший генеральний план. На сайті взагалі третій генеральний план розробляли львівські студенти, за цей, які взагалі місто не знають. Коли потрібно, архітектору головному присилали той план, який йому потрібно. Садгора, приватний сектор використовує земельні ділянки внутрі масиву під садівництво чи городництво, а по генплану у нас житловий фонд, і вони відповідно більше сплачують мит, ну, оренду. Тут вина, я рахую, що не тільки тих студентів, а замовника. Тож депутати проголосували, аби відповідні органи провели перевірку щодо даних фактів, а ще звернулися до міського голови, щоб всі заяви від чернівчан виносили на сесію, а не блокували. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Микола Стафі, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.